інформація про цьому будинку? Інформація про цьому будинку зі слів мешканців, сусідів, ймовірно, знаходиться під повалом цих чоловік. На даний час ми дійшли до вже підвального приміщення, навіть до піска. Тому плани в здані зміниться, ви розумієте, що? Хватає, що люди всередині. Хватає. Ви плануєте далі, виходить? Плануємо. Як вражає взагалі Бородянка? Вражає. На жаль, так. Може вражати. Ви сльозно глянути. Ну, вражає. Звичайно. Ви годину попрацювали. Ні, я маю на увазі, от ви сьогодні попрацювали, наступний раз ви зможете поїхати за тиждень, я так розумію? Ні, через день, наприклад. Хочете завтра? Через день можна і завтра поїхати. Нема різниці. Тобто ви готові, не вистажуєте? Ні. Ми допомагаємо. Нормально. Це довге діло. Виїхати на ранок, так. Далі спільно з адміністрацією міста Києва подається автобуси, логістика оця у нас відпрацьована вже. І якби ми людей цих збираємо по точкам і виїжджаємо до місця проведення робіт. Де були люди? Люди були в підвалі у приміщенні. В підвалі один побіг до документами. З третього поверху, в смислі, що він в квартирі коло він, так, в момент удару був на третьому поверсі, тому що під ним ще було три тут. Цю роботу робимо, чи можливо збільшення або введення в аварійно-рятувальні загони.